за залізними дверима. Саме так можна охарактеризувати нинішню позицію міського голови Сміла Олексія Цепка, котрий продовжує ігнорувати звернення і вимогу депутатської більшості у Смілянській міській раді. Яскравим свідченням цього став той факт, що заплановане на 28-третє пленарне засідання 122-ї сесії Смілянської міськради так і не відбулося. Питання ті самі, нічого нового не змінилося. Тобто у нас надалі питання двох секретарів. Мені не зрозуміло, просто я вже не хотіла вступати в полеміку, все ж таки виступали люди з освітою і з професійної своєї діяльності, чи точку зору, чому коментує постійно наші звернення, наші вимоги, саме тільки депутатська комісія з питань етики. Щоб ви розуміли, на жодне наше звернення не було офіційної відповіді від юридичного відділу, тобто постійно це коментує тільки наша депутатська комісія. Я вважаю, що депутатська комісія, я теж є головою комісії, ми звернення просто листи приймаємо до уваги, можемо звернутися до певних відділів, але відповідати на листи і мало того, що коментувати їх, правову оцінку, я вважаю, що це недоцільно було на сьогоднішній день. Питання бюджету так і залишилося, і те, що сказав на сьогодні навіть другий секретар міської ради по питанню того, що переглядають зарплату виконавчого комітету, чому тоді не сказали про те, що в виконавчому комітеті зняли зарплату на міському голові 780 тисяч. Це теж питання. Це не питання до депутатів, це питання вже на того, що яка ситуація на сьогодні створилася. Питання звітів заступників, чому ми це робимо, ми маємо на це повне право. І на сьогоднішній день дуже багато питань у всіх, і у депутатів, і у виконавчого комітету, і в тому числі у громади міста, що відбувається. Чому ми так кажемо? На сьогоднішній день ми не бачимо офіційні зареєстровані тендерні закупівлі, тобто, ви знаєте, зміни до законодавства відбулися. Ми виділяли кошти на бюджеті 2020. Мало того, там є питання ремонту доріг, там є питання лежачих поліцейських, там ремонти, там все. Але, на жаль, на сьогоднішній день, ви ж знаєте ситуацію, до 19 числа все, що могли, підписали. Зараз навіть не виконуються ці роботи. Тобто кошти є дійсно в бюджеті, але роботи теж не виконуються. Я розумію питання по коронавірусу, але, на жаль, навіть наша міська рада не зважає на те, що у нас вся держава зараз. Вся страна в цій ситуації, але навіть на сьогодні ми бачимо, що по всій Україні йдуть ремонтні роботи, міські ради виконують свою правову діяльність, і в тому числі господарську діяльність, і роблять роботи. Тобто, зараз подивитися навіть ту дорогу, яка коло нас робиться, то все ж таки держава іде на це, і треба підтримувати зараз на сьогоднішній день нашу владу і просто-напросто також працювати. Тобто питання залишилися ті самі, останні каплі стали ці двері на другий поверх. Тобто ми зараз не знаємо, яким чином ми туди будемо заходити, чи чому можемо взагалі туди заходити. Ось і все.